Чого ви очікуєте від цієї весни? Ну, очікуємо, що буде хороша погода, буде гарний настрій, тепло, буде тепла, чекаємо дуже. Чекаємо, що будуть якісь перелом в державі, можливо, буде, тому що цієї весни ми маємо вибори. Ось, може, будуть якісь зміни на краще. Тут, ну, ось такі сподівання маємо. Маєте якісь плани ви саме на цю весну? Ну, плани. Ну, цієї весни, якби, планую зробити ще більше, ніж зробив минулого року. Я займаюся волонтерством, якби, то плани постійно нові, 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 міняється все. Можете поділитися з нами своїми планами? Що саме це? Ну, взагалі-то, весною ви маєте на увазі, що планую? Весною ви маєте на увазі, так? Ну, цієї весни планую 7 квітня гарно зустріти своє день народження, як мінімум. Потім після того веземо гуманітарну допомогу в інтернати. Сподіваємося, що ще більше людей долучиться до допомоги. Ну, власне, ось такі плани. Ну, а так, то кожен день якісь плани нові і нові постійно. Я навіть не знаю, що можна очікувати. У мене дача. Я думаю, що все буде добре. А з чим у вас взагалі асоціюється ця пора року? Ой, з розквітом, з началом житті хорошої. Взагалі дуже добре, коли сонечко, коли просипається все. Надіємося всі, да, на хороше. Що плануєте робити? Кажете, дача. Чим там займаєтесь у весняний період? Ось скоро вже поїдемо, будемо копати, розчищати, садити. Потім літом вже урожай збирати. Так що, дай Бог, все буде добре. От тільки вибори, звісно, трошки напрягають. І Яким я чином? пенсіонер. У нас в тому місяці з чоловіком навіть не вистачило, щоб за квартплату заплатити. Діти прописані в квартирі, а живуть на квартирі в Києві. Там платять сумасшедші гроші, а тут субсидію не дають, тому що прописані. Все время думаю, як може людина, якщо одна в квартирі, от без субсидії обійтись, з одної пенсії. Це хорошо, що ще не боліємо, дай Бог, слава Богу. А якщо боліє людина, це взагалі, я не знаю, як вижити можна. Вже в таке становище поставили цими квартплатами, що надієшся на лучше все одно. Дай Бог, щоб все було хорошо, особливо нашим дітям. Хочеться, щоб життя було краще. Тепло, сонячно, гарно, настрій піднімається. І взагалі весна – це пробудження всієї природи і людей теж. Чого очікуєте, власне, від цієї весни? Будемо жити по-новому. Виберемо собі достойного кандидата, президента, і будемо сподіватися, що все буде добре. Щоб війни не було, ми надіємося. Тоді все буде добре. Головне, щоб вже війна-то кінчилась. І вам мирного неба, голубого неба і всього найкращого. Від цієї весни очікую, ну, нарешті тепла, щоб у нас дороги в місті зробилися, був наведений благоустрій. От. Ну і, звичайно, хочеться, перш за все, миру, щоб у нас в країні наступив мир. Ну, хотілося б, щоб швидко, до закінчення весни, подивимось, реально це чи ні. А які у вас плани на цю весну? Ну, на цю весну в мене плани, якщо робоче, то, скажімо так, розширювати бізнес. Ну і хотілося б з родиною, з дітьми відпочити на травневі свята. Ну, ось так. Розкажіть, власне, про свої асоціації. Які асоціації виникають із цієї пори року? З цієї пори року в мене зазвичай виникають асоціації цвітіння, така, знаєте, зелена трава, і в мене вже традиція, дітей возимо в Харків, в парк Горького, там вони гуляють, ну, завжди, і завжди чекають цього, там чудові атракціони, все охайно, все прибрано, все сучасно. І, ну, дійсно хотілося б, щоб в Черкасах у нас був такий самий парк, тим більше у нас є зелені території, де це все можна зробити.